Нині церква вспоминає пам'ять святителя Григорія Богослова, священноученика Владимира Митрополита Київського, котрий пострадав у Києві у 18-му році, коли прийшли у Київ австрійські війська. Фактично вони були, як солдати, були набрані із жителів Галичини польської тоді ще. Вони були всі уніяти, попалися в Київ і почувствували, от де можна бити православних безконтрольно, безвідповідально. І група воїнів прийшла в монастир, вивели вон єпископа, відвели його подальше і в дворі розстріляли і пішли. От чому так важливо, коли ми споминаємо святителя Григорія Богослова, у нього постійно точне определення церковні, і місті з того він настаював, що християни мають добре вивчити свою релігію і свої віровчення, бо сатана буде в всьому світі копірувати различні релігійні організації. Чоловік має бути готовий зустрітися лицем к лицю із цим світом, за котрий каже сьогодні Павел Тимофею. Цей світ має від благочестія, а сили благочестивої одрікся вже давно. Знаючи, що в останні часи наступлять времена тяжкі, пише Павел Тимофею, «Бись був готовий і щобись предупредив всіх наших людей. Люди будуть самолюбиві, серебролюбиві, горді, надменні, злоречиві, родителям непокірні, неблагодарні, нечестиві, недружелюбні, непримирительні, клеветники, невоздержні, жорстокі, нелюблящі добра, предателі, наглі, напищені, більше сластолюбиві, чим боголюбиві». І от тут є то слово ключове. Сей світ має від благочестія, а сили благочестивої, сей світ отказався гниль, варварство внутрі цього світа. Пастир добрий для церкви великое благо. В першу чергу Христос себе кладе. Я єсмь пастир добрий. Пастир добрий душу свою полагає за овець, як і Христос дав себе розп'ятим на кресті. І я єсмь двері, каже Господь. Мною, Христом, хто вийде в духовний світ, тот спасеться. І вийдеть, і пажить найде, і духовно виросте. А от злодій не є пастир. Злодій приходить у волему красти, убити, і ніколи не йде дверями, тільки через окно інде перелізає. І, будучи добрим пастирем, Христос указує, що є і недобрі пастирі, так називаємі наємники. Наємник, каже Господь, не є добрий пастир. Доки добре, він свою зарплату взяв, но вдруг напасті нападають вовки, а наємник утікає. І тоді вовк приходить і розхитить овці. І в результаті катастрофа. А наємник біжить чому? Бо він наємник, він не радить овцят, це йому не його. А потому, хто став у церкві пастирем, а пастирем як таковим не хоче бути, то лучше би і не починав ту роботу, бо одного разу на страшному суді зустрінуться многі пастирі і будуть чути приговор: «Ідіть у вічні муки, палицю в палець не ударились те, щоб бути проповідниками, місіонерами, спасаючими людей, направляючими на добру путь». І тут немає значення посада висока. Ми нині видимо, що навіть і патріарх один восточний веде себе так, що привів до великої релігійної ворожнечі у нашій Україні. Оказалося, що вся державна машина зробила одну релігію державною,
порушення вимог закону. По закону не сміє ні одна релігія бути головна. Всі, навіть маленька, 5 людей, 10, всі рівні в смислі вправі проповідувати. Но ми представляємо єдину канонічну церкву, котра є рівна з усіми, но є спасительна по вірі. І то, що ми терпимо деколи униження, лише підтверджує, що ми перебуваємо в істинної церкві і стараємося бути добрими пастирями, а таких у нас, слава Богу, є много. І нам образ дає нині доброго пастиря наш, предстоятель Української православної церкви, блаженніший Онуфрій, і наші архієреї, многі священники. Тож маємо можливість благодарити Бога, що такими пастирями можна уберегти паству від розколу, від розсіяння, і тут на землі многих привести до Христа, духовно возростали, а в місті з ними ізучає свою віру, так як учив святий Григорій Богослов, бути богословом у церкві, бо хто вірує во Христа Ісуса, постійно сповідається, причащається, уже є богословом, то є знаючим Бога, опитом богопознання у богослуженні. І Ти, Божа Мати, благослови наших дітей, наших віруючих людей, щоб ми, має такого великого славного богослова Григорія Богослова, старалися всі бути, хоч маленько, всі богословами, учитися нашої віри, бо так поступали наші предки 1150 років назад, прийнявши віру від Кирила і Мефодія. Києва ще не було, Москви ще не було, а ми вже були православні християни, котрі читали, писали, мали свою кириличну письменність. Тож держася всього святого путі, ми тут діти Божі у вічності, в'єдно святим Григорієм Богословом, в'єдно святителем Владимиром Київським, і з усім нашими святими зможемо наслідувати вічне, благословенне Царство Божие. Амінь.